Доброго дня, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую вас в відкриту групу Viber, де ви можете багато чого знати про генератори, про інвертори, про електроінструмент. До вашої уваги хотів розповісти про джерело безперебійного живлення від торгової марки Stark, яке постачається офіційно в Україну компанією Alcest. І Alcest, він же і продає, і забезпечує гарантійне обслуговування цих пристроїв. Як на мене, він дуже охайно зроблено, і навіть і не видно, що він вироблений в Китаї. Ви бачите, тут два виходи. Що він собою уявляє? Це акумулятор, плюс інвертор, плюс зарядний пристрій, який заряджає акумулятори літій-іонні, які знаходяться всередині. Це такий багатофункційний пристрій, який може забезпечити деякий час 230 вольт на чутливе обладнання та взагалі на любе обладнання, яке у вас є в квартирі або в офісі. Звісно, його особливість, що він видає правильну синусоїду, і ми зараз на це перевіримо. Які у нього характеристики? Якщо ми подивимося ззаді, ми побачимо, що у нього ємність має 140 тисяч мікроампер-час, потужність він має 518 Вт-час, тип літій-іонні, модель Т500. Що до нього можна підключати, щоб заряджати? Бачите, тут є Type-C, USB, декілька вихідів. Є на 12-вольтовий вихід. Є ось такий для, я так розумію, акумулятора зарядки. Якщо у вас розрядився акумулятор, десь треба його швидко підзарядити. Включається він дуже просто. Натискається кнопочка. Він відразу показує відсоток акумуляторів, що залишилось. Тепер натискаємо, щоб досить тихо працює, ви чуєте, що там хоч і повітряні охолодження вентилятор, але досить тихенький. Ну, давайте включимо, подивимося на синусоїду. Так, виключили, щоб ви бачили, що це саме цей прилад видає. Ви бачите, що тут досить плавна, ідеальна синусоїда. Чому вона ідеальна? Тому якщо ми покладемо цей пристрій в мережу 220, то ви бачите навіть в мережі 230, загальна мережа, ви бачите, що синусоїда досить неправильна. Я думаю, що це пов'язано з москалями, які руйнують цивільну інфраструктуру України. Так що можете до мене звертатися, я вам запропоную такі прилади або інші. Цей прилад, звісно, багато переваг має. Які в нього переваги? Ви купили, підключили і забудили. З'явилася напруга, він включився на зарядку акумулятора. Виключилась, він подає напругу на ті прилади, які вам необхідно. Як на мене, дуже зручно. Тут літій-іонні акумулятори, їх там вистачить на величезну кількість розрядів, циклів. Немає у мене претензій. Звісно, претензії в тому, що ціна і ємність акумуляторів. Але чим є ще більш потужні прилади, які, звісно, трошки дорожче коштують. Якщо ви хочете зекономити, то, звісно, можна і економити. Але по економії є ось такі, у вас виходить вже не єдиний такий прилад, а ось такі 3 або навіть декілька приладів. Але тут також плюси є. Ви можете, якщо ви застосовуєте звичайний інверторний, автомобільний інвертор, то ви, звісно, до нього треба зарядка, звісно, до нього треба акумулятори, різних типів акумулятори. Звісно, є свої обмеження. Тут от такого типу акумуляторні зарядки використовуються зазвичай 12-вольтовий. Якщо потужність тут обмежена, як на мене, 1000 Вт. Нормальна, номінальна потужність. Тому що якщо для 1000 Вт має товщина цього проводу мати 8 мм. Уявляєте собі, якщо більше
ватів, то товщина буде нереальна. Ви просто не зможете ось такі проводи купити. Вони взагалі існують, але це дуже тяжко. Звісно, які плюси? До таких пристроїв можна підключити безліч акумуляторів. І 2, і 3, і ємність можна довести до 600 і більше. Звісно, не зрозуміло, чим їх зарядити потім, але все ж таки можна купляти ось такі зарядні пристрої. Це потужний зарядний пристрій. Це, звісно, до цих інверторів треба інтелектуальні зарядні пристрої купляти. Чому інтелектуальні? Тому що звичайний автомобільний зарядний пристрій, у нього функція зарядив акумулятор і виключився. І йому вже не важно, що той акумулятор після того, як він виключив, розрядився, він вже не включиться. У нього функція та, щоб цей акумулятор не закипів, коли ви заряджаєте. Він зменшує силу току, якщо ви бачите, закипає. Тому такі акумулятори, звісно, безпечно заряджати з інтелектуальним пристроєм. Звісно, свинцеві такі кислотні акумулятори не можна ставити, теоретично не можете ставити в приміщеннях, де живуть люди, бо при закипанні вони видаляють пари. Тому треба звернути увагу на ось такі силові гелієві акумулятори. Але все ціна. Ціна, вони відрізняються в ціні, якщо мають одну ємкість приблизно в 2-3 рази. Але все ж таки гелієві можуть швидше заряджаються, не виділяють пари, можуть глибше прийняти розряд. І, звісно, срок служби їх трошки довше. Якщо декларується 5 років звичайного акумулятора, то цього акумулятора до 10 років. Але це в ідеальних умовах. А в наших умовах, дай Бог, щоб вони рік прослужили. Але нам, я впевнений, що ріку вистачить, щоб вигнати цю нечисть з нашої країни. Слава Україні! Звертайтесь до мене, я чим можу, допоможу. Всього найкращого.